Бомбосховище витримало, і люди залишилися живі. У Маріуполі, де російські військові напередодні скинули авіаційну бомбу на будівлю драмтеатру, розбирають завали. Рятувальні роботи розпочалися зранку, повідомляють волонтери. У підвалах будівлі переховувалися переважно жінки та діти. Цю інформацію було розміщено на вказівниках довкола театру, але окупантів це не зупинило. Дані про потерпілих від обстрілу Маріупольського драмтеатру нині уточнюють. Уцілілим вже зараз надають допомогу. Саме ж місто зазнає щоденних бомбардувань ворога. Зруйновано понад 80% будівель. Так вважає заступник голови Маріуполя Сергій Орлов. Місто залишається в оточенні, потребує їжі та медикаментів, а окупанти і надалі блокують вантажівки з гуманітарною допомогою. Та попри це, напередодні частині жителів міста вдалося самотужки евакуюватися до Бердянська, а звідти вже 15 автобусами рушили до безпечніших регіонів країни. Розбиті до фундаментів приватні будинки, розбомблені ущент багатоповерхівки, тони цегли і скла засипали вулиці міста після влучань авіаційних бомб. Вирва діаметром у 20 метрів це. Пала ракета саме на 16-й поверх і на технічний поверх, який був над ним. Саме там і зайнялася пожежа. Відповідно, якщо інші квартири постраждали здебільшого через те, що там повибивали вікна, то оце от 16-й поверх, саме ця квартира, там вибило і стелю, тобто зараз там можна бачити навіть небо з цієї квартири, і також повибивало і стіни. А у Харкові напередодні з-під завалів місцевого вишу протягом 9 годин діставали людину. Окупанти вгатили в шестиповерхову будівлю навчального закладу кількома ракетними вранці. Одна людина загинула, ще 11 зазнали поранень. І надвечір рятувальникам вдалося витягти з-під руїн академії вцілілого чоловіка. Твое поколение только свободною знает тебя.